Вітаю, це спецефір програми «Лайф Львів». Сьогодні в мене в гостях Віталій Туров, це начальник прес-служби Головного управління ДСНС України у Львівській області. Вітаю вас. Хочемо максимально в стислі терміни дати максимально велику інформацію глядачам, як діяти в разі надзвичайної ситуації, починаючи з тривожного рюкзака, закінчуючи сиренами і іншими речами, які можуть нам знадобитись. Ну, буквально перед нашою зустрічю ми чули сирени на вулиці. Хотіли б зразу поговорити про них. Що потрібно робити, коли ми чуємо сирени? Сирена – це загальне оповіщення для людей. Тобто вони, почувши сирену, повинні одразу прийти в будь-яке приміщення, включити радіо, дротове або обов'язково телебачення і послухати трансляцію, яка буде йти на суспільному телеканалі. Це державний телеканал, який буде транслювати основне сповіщення, що потрібно робити. І радіо 103.3. Так, радіо 103.3 також можна слухати. Через ці канали основні передається повідомлення органів влади з чіткими інструкціями, що потрібно робити. Якщо це повітряна тривога, вони рекомендують сховатися в бомбосховище або найближче укриття. Найпримітивніше – це підвали житлових будинків. Це є укриття, які визначені за певними районами. В місті Львові є детальна карта, де можна подивитися, за яким укриттям закріплена саме ваша будівля. Зразу потрібно рухатись туди, обов'язково з собою дітей організовано забирати, обов'язково повідомити сусідів, пристарілих людей, які знаходяться по сусідству з вами, тому що вони могли не почути цю тривогу, або не зрозуміти, що робити. Тобто допомогти їм і всім організовано, без паніки, спуститись в підвал і перечекати цю тривогу. Бачу, що також, що тих, хто не може вибратися, умовні позначення, здається, на ручку двері, можна повісити якісь білу тканину, правильно? Так, це можна домовитися вже безпосередньо, чи в ОСББ, чи в самому будинку, чи між сусідами. Всі ми переважно знаємо людей в самому під'їзді, можна згуртуватися і організувати, хто за ким закріплений, чи повідомити всіх одразу. З собою обов'язково потрібно взяти так звану тривожну валізу. Що туди входить? Туди входить елементарний набір документів, тобто паспорта, обов'язково документи на право власності, тобто цінні документи, які у вас є, обов'язково кошти. Також туди взяти запас води елементарний, продуктів, які можна взяти, аптечка повинна бути обов'язково там, ліхтар може бути, зарядні пристрої, тобто речі, які вам потрібні будуть або необхідні. Також запас елементарних речей, теплих речей, для того, щоб мати при собі і в разі потреби їх використати. Якщо ми йдемо з дітьми, якщо в сім'ї є діти, обов'язково цей запас повинен бути на дітей, тобто мінімум одяг повинен бути в двократному запасі на дітей по сезону. Добре, в тривожна валіза є, в укриття йдемо, чуємо сирени. Лунають ще заклики, ми чули, що знову ж таки під час сирени, вимкнути газ, каміни. Так, це другий напрямок, як підготувати свою оселю. Тобто, якщо ви покидаєте приміщення, оселю треба підготувати. Бажано відключити світло, тобто це можна зробити біля свого лічильника, повністю обесточити квартиру, це вже буде надійно. Можна перекрити газ, це теж дуже дієво, це обезпечить виток газу чи пошкодження газопроводу всередині вашої квартири. Тобто такими заходами ми обезпечуємо. Також під час таких заходів, які у нас зараз тривають, не зайвим буде підготувати якийсь елементарний запас питної води, який буде на випадок відключення, також технічної води. Тобто воду можна набрати, зберігати і в разі відключення водопостачання, щоб ви мали певний запас. Подбати про якусь електричну, можливо, плитку для приготування їжі, тому що може бути відключення газопостачання. І подбати про обігрів помешкання, тому що якщо відключиться теплопостачання, не буде подаватись тепло в квартирі, квартиру потрібно обігрівати. Можливо, мати якийсь запас обігрівачів для того, щоб можна було обігріти дане помешкання. Живемо досить непростий час. Я знаю, що тут ще рекомендують в разі обстрілів і інших, не дай Боже, ситуацій, захистити свої там вікна, приміщення і тому подібне. Так, є така потреба, якщо, в принципі, ведуться бойові дії, ви знаєте, на Сході у нас активно бойові дії, потрібно перше підготуватися, знати, як поводити себе під час таких дій. Якщо вас бойові дії застали всередині в приміщенні, в жодному разі не можна перебувати біля вікон, не фільмувати, не стояти біля вікон, знаходитися як можна далі біля вікон, знаходитися бажано в якихось глухих кутах, для того, щоб обезпечити себе навіть від осколків тих, які можуть потрапити від рами. Є практика заклеювання вікон для того, щоб зменшити розліт осколків, якщо на це є час. Можна і таке зробити, захистити своє помешкання і в разі потрапляння осколків в вікно, самі осколки від цього скла не будуть уражати всіх, які знаходяться довкола. Укриття. Це підвали, ви вже перерахували, підземні переходи, я так розумію, паркінги.
І є, хто не знає, є карта в Google, я сам здивувався, де зазначені укриття. Тобто заздалегідь потрібно дізнатися, де є укриття в твоєму будинку. Так, потрібно дізнатися, де укриття, бажано та підійти, подивитися, де вхід, де вихід, які там умови. Тобто, щоб вже бути готовим до цього, щоб не бігти вночі, чи це буде днем, і шукати це укриття, де воно знаходиться. Потрібно спокійно, без паніки, туди спуститися і перечекати. Тобто, основний ворог взагалі в будь-якій ситуації – це паніка. Коли людина починає панікувати, вона неправильно діє, вона шкодить довколишнім. Тобто головне спокійно, організовано все зробити. Є такі випадки, коли люди не хочуть покидати свої помешкання. Я розумію, що небезпечними є верхні поверхи. Небезпечними є верхні поверхи і є нижні поверхи. Верхні поверхи від ураження, яке може бути зверху, нижні поверхи може бути небезпечними при завалі конструкції. Тобто може бути обвал стін, обвал цей, може бути засипання людей, які знаходяться на нижніх поверхах. Тобто не можна сказати, що десь безпечніше чи десь не небезпечніше. Зрозуміло, що ми рекомендуємо в будівлях не залишатися. Кожен має право вибору, тобто заставити насильно людей потягнути ми не можемо, але рекомендуємо в приміщенні не залишатися, все-таки йти в елементарні укриття, тобто це підвали житлових будинків, для того, щоб перечекати саме оцю хвилю. Ще одна важлива річ – це небезпечні предмети. Ми дуже багато про це замовчуємо, але знову ж таки ніхто не забороняє класти невідомі речі, правильно, які можуть бути вибухівки. Раніше казали, взагалі, може, це може бути ручка, яка може вибухнути і тому подібне. Так, тобто зараз ми живемо в непростий час. Якщо до цього ми проводили досить масштабну роботу про виявлення вибухонебезпечних предметів, які мали чіткі обриси там гранат, небезпечних предметів, снарядів, і люди вже плюс-мінус були до цього готові, нам повідомляли, що знайшли гранату чи знайшли підозрілий предмет. Виїжджає наша саперна група чи поліція саперна група і знищує ці предмети. Зараз період війни, якщо в нас були диверсійні групи чи іншого плану групи, можуть будь-які небезпечні предмети, вже підозрілі предмети, нести небезпеку. Це може бути коробка цукерок, це може бути дитяча іграшка. Тобто будь-який предмет, який знаходиться, грубо кажучи, чи не на своєму місці, чи ви зустрічаєте десь по дорозі, його в жодному разі не можна рухати. Обійти, не торкатися, не піднімати, не розглядати, тобто обійти і в жодному разі тобто не піднімати його. Якщо він все-таки вам підозріли, краще повідомити поліцію, прийдуть компетентні органи, перевірять і вже скажуть, чи він безпечний. Також особливу увагу треба приділяти дітям, тому що діти дуже цікаві і для дітей дуже багато влаштовують саме такі от провокації, тому що навіть залишена іграшка на дитячому майданчику може привернути увагу дитини. А провокації, як показує наша практика на Сході, бувають різні. Тому є там практика закладання небезпечних предметів в дитячі іграшки. Добре, також що ще не варто робити? Наприклад, ми вже знаємо, не можна підходити до вікон, так? Убезпечити своє житло. Не можна брати зброю, я так розумію, правильно, це ж всім знайомо. Піднімати зброю, боєприпаси. Це те, що ми говорили до небезпечних предметів, що відноситься. В жодному разі ми в руки не беремо, не підходимо, повідомляємо правоохоронні органи. Військову форму також не можна одягати. Так, військову форму. Є така в нас мода. Військову форму носять спеціальні групування, тобто військові, які мають право на це носити. Тобто бажано військову форму не вдягати, якщо ви не відноситесь до якогось військового групування. Ну і важливо – це паніка, правильно? Не наводити паніку, оскільки паніка – велике скупчення людей, так само бомбосховищів, може привести до неочікуваних поворотів. Так, паніка – це найгірший взагалі ворог в будь-якій ситуації. Зокрема, в такій нам головне – зберігати зараз спокій. І це найбільше допоможе і нашим військовим на Сході. Номери також знаю, що швидка зараз дали додаткові номери, чи буде в ДСНС додаткові номери? Наразі в нас працює дві лінії 101 і 112. Наразі вони стабільні, тобто вводити якісь додаткові номери немає потреби. У нас є резервні лінії. В разі, якщо будуть якісь будь-які ускладнення, ми можемо комунікувати. Через DOS-атаки, які були влаштовані на наш сайт, він тимчасово закритий. Вся комунікація в нас здійснюється через сторінку нашої в Фейсбуці, де ми намагаємося оперативно доносити інформацію, яка у нас стається в області, і також будь-які застережливі матеріали для людей з рекомендаціями, навіть те саме, як діяти під час сигналів. Тобто ми цю інформацію доводимо тільки через сторінку Facebook. Наразі у нас це єдиний канал комунікації. І в якому режимі зараз працює ДСНС? ДСНС зараз працює в підвищеному посиленому режимі. Що це означає? Наші карули переведені в чергування доба через доба, тобто добу вони чергують, добу відпочивають. Карули підсилені резервними людьми, тобто вони збільшені практично в кількість людей вдвічі. Також вся техніка, яка у нас знаходиться в резерві, переведена в бойовий розрахунок. Тобто у нас максимально вся техніка, яка є, вона в бойовому розрахунку, ми готові її задіяти щоденно, щохвилинно. Працюємо цілодобово, готові надати будь-яку допомогу населенню в разі потреби.
Що ж, дякую вам, Віталій Туровцев, начальник прес-служби Головного управління ДСНС України у Львівській області. Дякую вам. Дякую.